Українські полярники повернулися додому. Майже рік вчені провели на станції академіка Вернадського. Це єдина українська станція в Антарктиді. Вивчали життя тварин, досліджували рослини та спостерігали за сонцем. Що цікавого знайшли, знає Ірина Віноградова. На цій антарктичній станції академіка Вернадського учасники 19-ї експедиції, а це 12 чоловік, прожили більше року. Такі відрядження вчені називають зимівлею. За 369 днів вивчали усе довкола – тварин, рослин, риб, атмосферу. Біолог Олександр Селганський найцікавішим називає пологи тюленів ведел. Вони живуть лише в Антарктиді. За породіллями науковці спостерігали протягом місяця. Це все відбувається на льду. Вот мы находились в непосредственной близости, но так, чтобы не, скажем так, не вмешиваться в экологический и биологический процесс, то есть не мешать животным. Тобто, щоб присутствие чоловіка було мінімізовано. Метеоролог Олександр Полудень на станції вимірював рівень озону та спостерігав за сонцем. В Антарктиді вперше у житті на власні очі побачив білу райдугу. Для мене, як для метеоролога, було, що я побачив таке саме цікаве, це гало сонячне, гало нічне і біла радуга, що тут в наших широтах не зустрічається. Українські науковці вивчали не тільки життя тварин на поверхні, а й спускалися під воду. Вони створили тривимірні мапи морського дна. Там знайшли підводні скелі, яких раніше на картах не було. Вперше ми спитали нову техніку нашої власної розробки. Це глибоководна камера, робота якої предполагається на глибинах до 300 метрів. Ну, к сожалению, там на 300 метрів ми не встигли її спустити, немножко менше глибини були. Але, тим не менше, іспитання пройшли успішно. Це от наша розробка, тобто вона не потребувала закупки дуже дорогостоящої аналогічної техніки за рубежом. Зараз на станції Вернадського працює 20-та українська антарктична експедиція. Повернуться вчені через рік. Ірина Віноградова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.